Доброго ранку, колеги та телеглядачі. В ефірі новини. Вчора у селі Шпирки Барського району сталася пожежа на птахофермі. Як розповіли у головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій, у Вінницькій області рятувальників підняли по третьому номеру виклику, тобто найвищому. До гасіння було залучено 15 осіб особового складу та 4 автомобілі. Пожежу ліквідували за 40 хвилин. Що призвело до загоряння, встановлюють фахівці. Цими вихідними близько 17-ї години зупинилися всі тролейбуси, що рухалися в сторону Вишеньки та до центру. На вулиці Пирогова навпроти фонтану, що на алеї, переламався стовп. Електроопора зависла на дротах та нахилилася над проїжджою частиною. Всі тролейбуси були заблоковані. На місці події працювали електрики та фахівці Вінницької транспортної компанії. Рух транспорту відновили через 3 години. Вінницька міська рада проведе громадське обговорення щодо присвоєння комунальному закладу міський центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Гармонія» імені Раїси Панасюк, яка свого часу і була ініціаторкою його заснування у Вінниці. Відповідно до розпорядження міського голови, громадські слухання мають відбутися 15 травня о 18:00 у приміщенні комунального закладу «Гармонія». У Вінниці поруч з базаром на площі Привокзальній може з'явитися торговий центр та автовокзал. Власник території Володимир Продивус розповів, що на ринок чекає масштабна реконструкція, в ході якої торгівля стане частиною діяльності великого торгового комплексу, поряд з яким буде побудований сучасний автовокзал. І до новин спорту. Вінницька «Нива» розпочала друге коло чемпіонату України серед команд другої ліги. У першому матчі весняної частини першості вінничани приймали команду «Чайка» з Київської області. 6 квітня Вінницька «Нива» розпочинає весняну частину чемпіонату у другій лізі. Суперник вінничан – команда «Чайка» з Київської області. Суперники з Борчаївки посідають 9 місце серед 10 команд групи А. «Нива» перед початком матчу перебувала на 4-й позиції, зберігає шанси на вихід до першого дивізіону. На правах фаворитів зустрічі футболісти в біло-зеленій формі розпочали штурм воріт суперників. Протягом перших 45 хвилин шанси для взяття воріт мали Олександр Дугієнко та Ярослав Браславський. Втім, рахунок так і не було відкрито. У другому таймі вінничани продовжили натиск на ворота суперників. М'яч у сітку переправив Олександр Дугієнко. За волейбольний прийом футболіст «Ниви» отримав жовту картку. Ближче до завершення зустрічі гру зупинили. Причиною тому фаєр-шоу у виконанні фанатів команди господарів. Вирішальною стала 90-та хвилина матчу. Сьомий номер «Ниви» Юрій Малєй ударом зі стандарту вразив ворота гостей. Арбітер додав 6 хвилин. За цей час рахунок не змінився. Таким чином вінничани розпочинають з перемоги друге коло чемпіонату. По ходу матча, звісно, було тяжко. Чесно говоря, я не привык смотреть футбол со стороны. То есть, когда ты на поле, ты на что-то влияешь. А так со стороны очень тяжело. Другие эмоции совсем. Поэтому, как говорят, стал тренером, убив себе футболиста. Перший тайм, я вважаю, що ми повністю провалили. Можу це пов'язувати тільки з тим, що команда нервувала, бо давно не грала офіційні ігри. В другому таймі гра вже була набагато краще, навіть, можу сказати, у нас було більше предпосилок для того, щоб забити гол. Наступної суботи, за словами Колінзангахи, вінничани прийматимуть тернопільську «Ниву». Артур Колесник, Ігор Самчук. Новини ЮА Вінниця. І наостанок коротко про погоду. На цю годину на території Вінниччини ясно. Стовпчики термометрів фіксують 10 градусів тепла. В день до плюс 15 опадів не очікується. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о 8:00.